Нейтралітет є не що інше, як підігрування ворогу тим, хто вчиняє військові злочини та злочини проти людяності. Саме так, за словами Арсенія Яценюка, можна охарактеризувати начебто нейтральну позицію Китаю стосовно війни в Україні. У 2014 році я особисто виступав на Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. Тоді, коли з'явилась перша резолюція, славнозвісна резолюція 100, так звана, коли 100 країн світу засудили незаконну анексію Криму. Я щось не чув жорстких заяв Китаю чи їхньої жорсткої позиції з приводу того, що російська армія повинна забратися з території України. І що саме це є вирішення так званого конфлікту, як це називає Китай, а я це називаю незаконна анексія, а взагалі масштабна війна Росії проти України. Тому очікувати чуда я не збираюсь.